Всім привіт, з вами я, Роман, і сьогодні я знову починаю на своєму YouTube каналі, але не в тому суть, що я зараз буду вам робити нову рубрику. Ні, в цьому не суть. Суть в тому, що мій друг зробив канал, зараз я вам його покажу. І всім, щоб мої підписнички, щоб всі підписались на нього. Хто не підпишеться, той не українець. Все, хто на нього не підпишеться і не поставить лайк, той не українець. Якщо хтось, ну хоча б лайк поставте. Коротше, хто не поставить лайк, той не українець. Все, ось його канал, ось він так називається. Ой, якщо ви його, коротше, не знайдете, його цей, то просто напишіть в Ютубі канал Fire Sword і напишіть, чекайте, як? Ну, коротше, я вам напишу в коментарях. Все. Всім, щоб підписались. Все, я перевірю. Все, всім пока. О, вже 17 переглядів. То як бачите? Які?